Вітаю вас, друзі. Вітаю. Зараз ми з вами проведемо майстер-клас на тему прогресивний розвиток соцмереж юриста. Вимога часу така, що соцмережі вже, скажімо так, щільно увійшли і впевнено увійшли в наше життя. І вже нікого не дивують сторінки, офіційні сторінки на Фейсбуці і суддів, прокуратур, міліції, інших державних органів. Вже ми звикли до того, що посадовці, міністри і навіть президент роблять офіційні звернення до громадян саме з сторінок соцмереж. І недавно в нас от був випадок в Тернополі, коли наш апеляційний суд в неділю ввечері зробив оголошення, що шановні відвідувачі, повідомляємо вас, що з завтрашнього дня, з понеділка, частина суддів буде здійснювати правосуддя за іншою адресою. Тобто, чесно кажучи, я не знала, що суд буде, буде розділятися, судді будуть вже здійснювати правосуддя за двома адресами, але от з Фейсбуку, зі сторінок соцмереж про це дізналася. Вже велику більшої популярності набирає і Інстаграм. Я здивувалася, теж я не знала, недавно тільки дізналася, що в Інстаграмі вже є профіль навіть у Верховного суду, і в нього є більше 3000 підписників. Профіль в Інстаграмі має і прокуратура міста Києва, і місцеві прокуратури інші мають. Також має свій профіль Національна поліція України. В них, до речі, є майже 50 тисяч підписників, скажімо так, вже така значна частка аудиторії. Що ж дають соцмережі? Соцмережі, на мою думку, дають можливість виконати таку просвітницьку функцію, донести до аудиторії свою якусь корисну інформацію, висловити свою думку, підняти для обговорення в суспільстві якісь критичні питання, спірні запитання, можливість висловити свою думку, донести її до читачів, до своїх послідовників. Але це моя думка і це теорія. Зараз в нас є учасники нашого майстер-класу, які розкажуть і поділяться своїм досвідом ведення своїх соцмереж. Розкажуть нам про свої очікування від соцмереж, позитивні сторони, негативні сторони. Тому я вам представляю учасників нашого майстер-класу. Першим у нас буде доповідачем Олександра Жуковська, це суддя Дубенського міськрайонного суду. Правильно, Олександр, міськрайонний у вас суд? Правильно. Вона в нас блогер в Фейсбуці, велику має вже кількість своїх читачів, активно веде свою сторіночку. Я розкажу про свій досвід ведення сторінки в Інстаграмі. Анна Мосійчук з нами, адвокат з Києва, поділиться досвідом ведення наймолодшої, скажімо так, соціальної мережі, це TikTok. І Олександр Гарбер розкаже нам і поділиться своїм досвідом про ведення свого влогу на YouTube-каналі. І одразу давайте ми з вами домовимося про такий порядок ведення нашого майстер-класу. Спочатку доповідачі кожен виступить, це буквально там 20-25 хвилин розкажуть, а кожен виступить, а тоді вже в кінці ми будемо відповідати усі доповідачі на запитання читачів, які нам напишуть під час нашого виступу. Домовились так? Так. Добре, тоді давайте ми розпочинаємо. Олександро, вам перше слово. Чесно кажучи, я з вами теж познайомилася в Інстаграмі. Чомусь раніше не бачила, я вас не зустрічала в Фейсбуці. Здивувало мене, що суддя, що ви так сміливо висловлюєте свої думки, так активно ведете сторіночку. Тому, будь ласка, вам передаю слово. Діліться своїм досвідом. Добрий вечір. Ще раз всім слухачам. Дякую за те, що запросили мене долучитися. Все добре зі звуком, ви мене чуєте, так? Мене звати Олександра Жуковська. Дійсно, я суддя. Блог веду у Фейсбуці вже майже 3 роки, а в Інстаграмі лише нещодавно. Я не знаю, мабуть, місяці 8-9, і це для мене нова соцмережа, тому
Сьогодні я поговорю про Фейсбук. Незважаючи на свій такий чималий вже досвід блогінгу, я вперше веду, приймаю участь у вебінарі і буду розповідати про якісь плюси і мінуси і про цей свій досвід. То якщо раптом ви помітите, що в мене трясеться голос, не зважайте, це просто адреналін. Я написала такий собі план, звичайно, і поділюся своїми баченнями, як то кажуть, на всю правду вам розкажу. Перше, про що ми поговоримо, це стійка мотивація. Чому я почала вести блог? Тому що мені хотілося змінити ситуацію в судовій владі, мені хотілося змінити сприйняття судової влади. Моєю метою було показати життя очима судді. Я не хотіла бути комусь адвокатом чи прокурором, судити онлайн, надавати якісь консультації, прикрашати дійсність чи спотворювати її. Мене це взагалі не цікавило. Я хотіла лише показати людям, як я мислю, як я живу, що я людина. Я не могла вмовити інших суддів таким чином діяти, тому вирішила провести на собі, назвемо це таким соціальним експериментом. Звичайно, рішення мені далося складно. Я була публічною персоною уже через свою посаду, але я розуміла, що як тільки вийду в соцмережу, як тільки почну вести блог, цей рівень публічності різко зросте. Я розуміла, що буду певною білою вороною спочатку серед колег. А чому? Бо в нашій спільноті не прийнято так себе поводити. Багато років вважалося, що суд говорить лише через рішення. Існував такий принцип мовчання. Як би там не шпинали судову владу, здебільшого судді мовчали, бо це безпечніше, бо треба було думати про майбутнє, про якісь там наслідки відводів, самовідводів. Так існувало. Я розуміла, що як лише заговорю, то одразу доведеться адаптуватись. Ну, але мені здавалося, що суспільству пора почути точку зору суддів. От я була в цьому переконана. Прийшов час змінювати ситуацію, і я вирішила ризикнути. Мені дуже хотілося, щоб суд заговорив простою мовою, і найголовніше, щоб люди це почули. Щоб люди зрозуміли нас, суддів. Це була мета мого блогу. Чого я не знала, коли почала вести блог? Це те, що перетворю своє ім'я на якийсь бренд, що стану надто впізнаваною. Я не думала, що наживу армію хейтерів, як це не дивно, в юридичній спільноті також. Я не думала, що стану якимось натхненням для інших людей, і що блог і мої читачі стануть натхненням для мене. Це виявилось дуже цікавий, взаємовигідний на такому енергетичному рівні процес. Хоч і складний. Минуло майже 3 роки, і у нас ситуація значно покращилась. От навіть дивіться, зараз у нас семінар відбувається, і називається він як «Прогресивний розвиток соцмереж юриста». Да? І ви мене запросили прийняти участь. Вже навіть це свідчить про те, що ситуація змінилась. Да, довелось попрацювати, довелось докласти багато зусиль, але за 3 роки ситуація змінилась. Блог – це труд. Це підвищені психоемоційні навантаження, це публічність і також ймовірні негативні наслідки. Я також тому приклад. Знаю, я тільки почала вести блог, деякі колеги в суді мене попереджали з різних джерел, що ти витримаєш місяць, ти витримаєш 2. Все. Що тебе будуть просити замовкнути, будуть робити так, щоб ти сама від цього відмовилась. Як би не дивно це звучало, певною мірою правда. Мене десятки разів просили не писати, не знімати, не висловлювати думку. Просто мовчи. І навіть доходило до того, що там казали, ну, та ти залишишся без посади, врешті-решт тебе все одно звільнять. Але на мене не подіяло. Чого на мене не подіяло? Тому що я своє звільнення вже в себе в голові давно-давно пережила. Коли 2 червня 2016 року змінили Конституцію і написали, що всіх суддів 5-річок треба звільнити, там в законі профільному, коли нас фактично викинули, як не потріб, я півроку прожила з думкою, що мене по завершенню повноважень все одно звільнять. І мені вже було все одно. Своє звільнення я вже пережила. Я вже розуміла,
що б як не станеться, я свою роботу дуже люблю, але вже тою посадою не дорожила. Бо я розуміла, в будь-якому випадку, якщо я навіть залишусь без посади, юриста в мені неможливо вбити. Я все одно залишусь юристом. Суддя – це лише одна з грань. І все, і мені це дало можливість продовжувати. І як не дивно, я не місяць, два-три протрималася, а вже тримаюсь 3 роки. Для чого взагалі я все це розповідаю? Подумайте, чи воно вам потрібно вести блог, чи достатньо стійка ваша мотивація. Тобто визначиться, для чого ви це робите. Мотивація ж може бути різною, так? Можливо, вам треба щось організувати короткострокове, місяць, два-три, для того, щоб просуватись по кар'єрі, щоб вас вузькопрофільна спільнота краще впізнавала, так? Можливо, якісь там вибори незабаром. Або ви шукаєте клієнта, нарощувати аудиторію, продавати свої послуги, або ви хочете позиціонувати себе як експерта і зробити медійну кар'єру. Тобто перше правило, перед тим, як починаєте вести блог, визначтеся з мотивацією. І далі, відповідно, будете діяти відповідно цій мотивації. Другий пункт. Якщо ви вирішили вести блог, значить готові перетворити своє ім'я на особистий бренд. Тобто не повторюйте моїх помилок, нехай це для вас не буде потім сюрпризом. Якщо ви чуєте за кадром голоси, то це мій Патрік. Є в мене папуга, щось він розговорився, то я на це не можу вплинути. Перепрошую. Так, дивіться. Яким цей бренд буде особистий? Це залежить лише від вас. От візьмемо для прикладу всім відомий блог міністра юстиції, так? І які асоціації він у вас викликає? Чи сприймається цей блог як блог високопрофесійного юриста? Не знаю, кожен по-різному. Але, наприклад, у мене, да, фото на столі, фото під столом, фото з квітами, з маками. Ну, десь виникає така думка про інфантильність, про недостатню зрілість. Хоча я думаю, що це неправда. Я не знаю цю людину. Ну, ось така асоціація, вона виникає. Він вирішив таким чином сформувати свій особистий бренд. Якщо дивитись з точки зору політика, так, можливо, це й непогано. Чому? Тому що він постійно на слуху, як то кажуть, безкоштовно, користувачі соцмереж самі роблять цю роботу за нього, реагують журналісти, і він постійно в інформаційному просторі. І між рядочків доносить ті думки, які би він хотів донести. Це така своєрідна, можливо, тактика, яка дає йому ефект. Але якщо ми говоримо про блог судді, чи допустима така поведінка? Я думаю, що ні. Тому що у нас є певні етичні норми, і ми повинні себе поводити так, щоб бути прикладом, подобається нам це чи не подобається, але таким чином прописані наші етичні вимоги. Якщо ми говоримо про блог адвоката, чи допустима для нього така поведінка? Ну, тако з натяжкою, тому що професійність відходить на задній план і лишається епатаж. Так, да, певною мірою доля епатажу адвоката дуже допоможе, але потрібно все-таки наперед виводити професійність, тоді ви здобудете клієнтів. Якщо ми говоримо про прокурора, ну, то подібна поведінка для нього, скоріш за все, закінчилась без звільнення. Тому що там така специфіка роботи. Тобто треба думати, який ви формуєте особистий бренд. Ще один нюанс, на який варто звернути увагу. От дивіться, в соцмережах виникає багато скандалів. Я не знаю, в Інстаграмі з цим простіше, а в Фейсбуці такі аудиторія активніша. І бути Фейсбук-блогером і уникнути скандалів, ну це не знаю, це треба мати фантастичне везіння. Я на це дивлюсь так. От моя позиція. Юристи не створюють проблем. Ми покликані їх вирішувати. І це наша суть. Таким чином ми маємо і подавати свої блоги. Втрапили ви в скандал. Що робити? Ну, спочатку треба спробувати знайти консенсус, запропонувати якісь шляхи виходу із ситуації, так? Намагатись домовитись, купувати цю ситуацію. Якщо вийде добре, а якщо не вдасться, тоді вже краще ігнорувати, не підживлювати цей інформаційний привид. Тобто не коментувати, заблокувати, видалити. Благо,
Фейсбук – це справа добровільна, і всі ми можемо це зробити. Це такий важливий нюанс, на який я хотіла звернути увагу. Вмійте вчасно вийти з цього скандалу, якщо не вдається весь процес зупинити. Бо, знаєте, краще перестрахуватися, бо може бути таке, що за ваш рахунок намагаються хайпанути, як це на цьому, підняти свою аудиторію. І таке буває. Ще я думаю, що оскільки блог в соцмережі – це все-таки розвиток особистого бренду, то треба вести сторінку самому. Але якщо, наприклад, цілею є нарощування клієнтури, або це сторінка якоїсь юридичної особи, то, можливо, краще скористатися послугами спеціально навчених людей. Є цілі фірми, які займаються тим, що ведуть соцмережі. Але якщо ми говоримо про особистий блог, ведіть його самі. Читачі повинні вам довіряти, читачі повинні знати, що вони спілкуються з вами, з живою людиною одною, і ви маєте давати їм зворотній зв'язок. Це дуже взаємовигідно. Я такої позиції притримуюсь. Ведіть блог самі. Третій пункт такий дуже швидкий, технічні нюанси, на які треба звернути увагу. От почали вести блог, поставте нормальне портретне фото, ніяких там котиків, фемід, квіточок і так далі. Це не додає жодним чином авторитету. Запам'ятайте, там є шапочка інформаційна, хоч напишіть, хто ви, як вас звуть, де ви працюєте, бо це перше, на що люди звертатимуть увагу. Кількість друзів-підписників тут уже за смаком. Знаєте, хтось показує, що було видно їх, хтось приховує цю інформацію. Не суть важно. Але є люди, для яких це важливо. Все одно, коли потрапляєш на сторінку, перше, що ти бачиш, це цифри. Хто є, хто там твої друзі, Фейсбук і так далі. Ще, все ж таки, у Фейсбук велика армія ботів. І я вважаю, що краще налаштувати так свою сторінку, щоб можливість коментувати була лише у Фейсбук друзів. Це вбереже в першу чергу ваш час і ваші психічні сили. Це от такі нюанси технічні. Четвертий момент, от це дуже важливо, це цільова аудиторія. Повертаємось до питання мотивації. Згадуємо, для чого ви ведете блог. І від цього відштовхуйтесь, ви будете від цього формувати свою цільову аудиторію і будете і наповнювати блог певним контентом. Я на своєму прикладі наведу. Знаєте, неможливо всім годити, неможливо. І не треба цього робити. Бережіть себе. Наслідки для організму, які ви отримуєте у віртуальному житті, будуть дуже реальними. Тобто ви все одно постраждаєте, якщо почнете розпорошуватись. Краще з розумом до всього підійти. Я хотіла змінити відношення до судової влади, так? І одночасно ситуацію в ній. Яким чином я мислила? Значить, знаю, що суддів ненавидять, здебільшого, через те, що ми просто судді. Не знаючи нічого про тебе, чуючи, що ти суддя, все. Хабарники, рішали, людей ні за що не маєте і так далі. Тобто, ну, існує такий стереотип. Також я знала, що формують образ судової влади великою мірою ЗМІ, тобто журналісти. І крім того, я вже, як вам розказувала, я вже знала про принцип мовчання всередині, в юридичній спільноті. І мені все це хотілося змінити. Тому аудиторія моя була і є підібрана завдяки, задля реалізації тієї мети, яку я перед собою ставила. Хто входив в групу в моїх інтересів, людей, яких я хотіла залучити до свого блогу як читачів? Перше, це широкий загал, які не є юристами люди, але при цьому вони здатні критично мислити. Тобто це люди, які готові сприймати іншу точку зору, які можуть думати, аналізувати і робити висновки. Як я вже говорила, сенсу переконувати всіх все одно немає. Зразу бережіть свої нерви і сили. За коментарями зазвичай зрозуміло, чи готова людина до діалогу, до критичного мислення, до відходу від стереотипів, чи ні. Якщо я бачу, що марна справа, такий Фейсбук-друг займає лише місце, бо в Фейсбуці там обмежена кількість 5 тисяч, я просто видаляю. Ну, змирилась і видалила. Друга моя така ключова категорія – це журналісти.
дуже важлива група для блогера, оскільки вони формують думку громадськості. Доступ до блогу полегшує життя і журналістам, бо ж вони постійно в пошуках інформприводу, і одночасно полегшує життя мені. Я не буду говорити, о, які погані журналісти вчергово щось там написали про судову владу, ай-яй-яй, безсовісні стандартів немає. Ні, я краще скористаюсь їхніми професійними послугами, їхніми можливостями і висвітлю свою точку зору. Професійні журналісти дають почути точку зору обох сторін. Тобто це взаємовигідна співпраця. Третя важлива група – це колеги. Під колегами я маю на увазі і суддів, і адвокатів, і прокурорів, і науковців, і навіть поліцейських, і експертів, юристів, і навіть студентів-юристів. Бо це формується наші наступні покоління, які будуть колись впливати на долю держави. Тобто це така група, якій я надаю пріоритет, коли вирішую долучати в друзі чи не долучати. Рідко якого адвоката чи прокурора я не долучила в Фейсбук-друзі, поки там було, звичайно, достатньо місця. Чого це було так важливо? Мені було важливо змінити сприйняття спільнотою широкою, нашої спільноти юридичної. І я рада, коли колеги читають, коли колеги долучаються до обговорень. Це піднімає професійний рівень дискусії. Раз. По-друге, показує, що про проблеми, які я говорю, вони не видумані десь в моїй голові, а вони реально існують. І, наприклад, коли я розповідаю якусь суддівську історію, долучаються інші колеги судді, про свій досвід пишуть, адвокати ще з якоїсь іншої своєї точки зору вказують там про якісь розлучення, як вони спілкуються з сім'ями, які, наприклад, на межі розлучення, чи там з якимись справами кримінальними. Це людям дуже цікаво. Вони читають, воно піднімається професійний рівень дискусії, широкий загал суспільства починає більше нам довіряти, і вони бачать, що не я одна така, що нас таких багато. І починається взаємний обмін емоціями, життєвим досвідом, щитачами. А для мене це дуже важливо. Мабуть, це найпрекрасніше, що є в блозі. Це отакий от взаємний енергетичний обмін. Воно породжує творче натхнення. Ти потім хочеш писати. Ти з цих коментарів береш якісь ідеї виникають, і вже наступний пост. Я взагалі завдяки своїм читачам ризикнула і хай в співавторстві там написала дві глави своєї першої книги. Ну, це мені 3 роки назад це в голову прийти не могло. Мене надихнули мої власні читачі, колеги і так далі. От 3 групи. Це така моя градація аудиторії. Широкі загалки здатні до критичного мислення, журналісти і колеги. Але ж, якщо, наприклад, ви заводите блог, щоб знайти клієнтів, то чи варто відсікати людей, які, у яких проблеми з критичним мисленням? Я думаю, ні. Тому що зазвичай вони не вміють контролювати свої емоції, зазвичай вони не дуже добре прогнозують наслідки своїх дій, а значить, що потрапляють в проблеми, які адвокатам треба вирішувати. Це фактично ваші клієнти. Тому я би не радила їх відсікати. Аналогічно там бізнес дуже добре такою цільовою аудиторією визначити і залучати його. Якщо ми говоримо про якийсь короткий проєкт для або довгий проєкт, але для професійного просування по кар'єрі, наприклад, краще, щоб вас знали люди, щоб ви стали впізнаваними для того, щоб перемогти на якихось виборах під час з'їзду там адвокатів, суддів чи наукових працівників, то, звичайно, вам не потрібен широкий загал, який все одно не прийматиме участь в голосуванні. Вам не потрібні журналісти, яким треба транслювати свою точку зору. Ви можете замовити матеріали, якщо це раптом знадобиться. Хоча не обов'язково. Вам потрібна цільова аудиторія, професійна спільнота. Тобто шукаєте групи, колег через колег і формуєте професійну аудиторію. Так? Якщо, наприклад, це науковці-юристи, так? Мотивація теж може бути різною, але все ж таки кістяк аудиторії формується з студентів, з колишніх студентів, з колег-науковців, з юристів-практиків. І тут би я радила додавати ще політиків, тому що все ж таки треба якось в законодавчих ініціативах реалізувати свої проекти, над якими ви працюєте.
Тому, відштовхуючись від власної мотивації, ви формуєте цільову аудиторію. Ви вже знаєте, для кого ви пишете. Це дуже важливо. Розуміти, для кого пишете. Секундочку. Так, для цього, з цього випливає принцип додавання у Facebook друзі. Я спочатку допустила помилку. Перших місяців три додавала всіх підряд. Потім зрозуміла, що таким чином я не сформую цільову аудиторію і вже стала видаляти якісь пусті акаунти, вже стала дивитись, чим, що написано, чим займається людина, чи є у нас спільні друзі, почистила, тобто формувала живу аудиторію. Звичайно, можна там накопичити багато підписників, але чи треба воно? Розкажу. Один раз зайшла на сторінку до відомого юриста і читаєш, дивлюся, підписників 9 тисяч. Перша думка, мабуть, серйозно попрацював, бо така кількість. Я 3 роки веду блог, у мене аудиторії 9 тисяч, 5 тисяч друзів, чи десь 4 тисячі підписників, а там 9 тисяч лише підписників, там 2 тисячі друзів. Серйозна аудиторія? Чи 20 тисяч, багато було, 20 тисяч. Листаю далі сторінку і бачу пости, а під постами 10-20-30 лайків. 10-20-30 лайків. Коментарів нема. Все. Далі можна не дивитися. Про що це свідчить? Аудиторія не жива. Або це боти накручені, я не знаю, або не жива аудиторія. В мене найнеходовіші матеріали, які стосуються там судової статистики, де немає мого фото. Це факт, треба прийняти як даність. Хочете, щоб читали, викладайте гарне фото, працюйте над контентом. Мені, наприклад, може не подобатись і не подобається, але це правда. Так от, найнеходовіші мої матеріали – це 100-200 лайків, а якщо гарне фото, цікава тема – 500, 600, 700 до 1000. Це при аудиторії в 9 тисяч. І в 20 тисяч 10-20 лайків. Тобто, для мене витрачання часу. Навіщо? Я не бачу в цьому сенсу. Далі, п'ятий пункт, який дуже важливий, це найсерйозніше питання, це контент. Якщо ви не цікаві публіці і блог не буде розвиватися, кожен вирішує сам, що і як йому писати. Чуєте мене? Є звук? Є звук. Є? Так, Олександра, нагадую, закінчується час, ще 5 хвилин у вас. Хорошо, добре. Значить, моя вам порада – створити власний продукт. Перепости не заходять. Якщо раптом захочеться перепостити, то хоча б напишіть, чому для вас це важливо. Але намагайтесь уникати. Творчий свій якийсь підхід, потенціал, пишіть, коментуйте, створюйте власний продукт. Блог – це не ЗМІ, не треба коментувати все підряд, не треба засмічувати свою сторінку. Ви просто втратите індивідуальність і перестанете бути цікаві публіці. Блог – це регулярна діяльність. Якщо ви пишете, робіть це регулярно. Кожен вирішує сам, яким чином. Один-два поста в день я колись писала, це дуже важко. Декілька постів в тиждень – легше. Бувала, робила перерви на тиждень-два. Якщо ви робите перерву, просто попередьте своїх читачів, тому що вони вас зрозуміють. Але якщо ви зникнете, а вони звикли приходити перевіряти щодня вашу сторінку, ви втратите аудиторію. Можливо, хтось буде питати, де ви пропали, робити якісь там кроки, щоб вас знайти. Але врешті-решт ви втратите аудиторію. Тому якщо вирішили блог, ведіть це як професійна діяльність. Виділяйте цьому регулярно час. Так. Готуючись до ефіру, я шукала своїх читачів натхнення і попросила їм поставити мені певні запитання. Оскільки в мене часу мало, то я пізніше на них відповім, бо я ж порядний блогер і не хочу розширювати свою аудиторію. На цьому в мене все. Я сподіваюся, що мій досвід і поради вам допоможуть. Якщо вести блог з розумом, але при цьому щиро, то обов'язково все вийде. Якщо у вас довготривалий проєкт, показуйте людям просто, які ви є. І все буде добре. Нехай люди побачать, що юристи здебільшого високоінтелектуальні люди, порядні люди. Ті люди, які намагаються змінити світ на краще. І нехай все вдасться. Дякую вам, Олександра. Чути мене? Так. Дякую вам за виступ. Такі дуже поради, такі, видно, що від такого професійного вже блогера, скажімо так, все
правильно, стратегія, ціль ведення блогу, цільова аудиторія, контент-план, він насправді поширюється на ведення своїх сторінок у всіх соцмережах. Тому дякую за такі поради, деякі я взяла навіть для себе на озброєння, тому що про дещо ще не знала. Так, це прожито, у мене насправді значно менший досвід ведення блогу в соцмережах. Єдине, що вас хочу зразу запитати, як ви з негативом боретеся, тому що справді в Інстаграмі його набагато менше, як в Фейсбуці. В Фейсбуці, оці скандали, як ви кажете, негативні відгуки, особливо від колег, мені здається, що вони так найбільш болюче сприймаються. Да. Я, наприклад, на якісь негативні прояви не від колег можу навіть не особливо реагувати. Від колег це дуже боляче, іноді і ножі в спину штрикалися, але все минає. Дуже велика тема, я маю якісь напрацьовані свої такі відпрацьовані ефективні методи, колись про це розкажу. Що хочу сказати, не пускайте негатив в своє серце. От і все, не пускайте. Це з часом, це важко, але з часом ви навчитесь. Якщо дуже важко, якщо вас поранили, створіть навколо себе інформаційний вакуум і знайдіть те місце, де ви зможете відновитись. Стрес від віртуального життя, він цілком реальний. Не треба його недооцінювати. Намагайтесь переключити свою увагу на щось для вас добре, що вас полікує. У мене таке бувало, я була в такому стресі, що на роботу приїхав мій чоловік з дітьми бусом. Я вийшла з засідань, сіла в бусі, ми поїхали в гори, в Карпати. Без нічого, отак як була. Що мені там діти назбирали? І на 3 дні вимкнула інтернет, телефон, все. Я відновилася біля потічка в горах і повернулася як нова копійка на роботу. Тому просто утворюйте інформаційний вакуум і знаходьте місце, де ви зможете відновитися. Дякую вам за пораду, така слушна порада, життєва, скажімо так, вже перевірена на вашому власному досвіді. Дякую вам, Олександро. Пізніше ще вам задам запитання, бо я дивлюся, нам і наші глядачі пишуть. А зараз я буду виступати і розкажу про свій досвід ведення блогу в Інстаграмі. По-перше, хочу вибачитися перед всіма глядачами, я одразу перед вами не представилася. Це є, скажімо так, одна із сторін такої публічної діяльності – визнавати свої помилки і признавати їх. Я теж дуже хвилююся, направду кажучи, тому десь такі трошечки є збої. Я голова Тернопільського відділення Асоціації правників України. Я виступила ініціатором проведення даного заходу, відповідно, модерую його сьогодні. Крім того, я адвокат, керуючий адвокатського об'єднання. І що хочу сказати, і на що звернути перше такий акцент поставити, що в Інстаграмі, направду, набагато менше, можливо, мені так пощастило, набагато менше оцих таких хейтерських всяких проявів, набагато менше негативних відгуків. Дуже зразу хочу сказати і дякую всім, хто мене читає в Інстаграмі. Насправді дуже лояльна і цікава аудиторія. Дуже багато я підтримки отримую від колег, з якими я познайомилася саме завдяки Інстаграму. А тепер розповім трошки історії. Як же я все ж таки прийшла в Інстаграм? Якщо в Олександрі була чітка ціль і мета заводити блог у Фейсбуці, то мене, направду кажучи, в Інстаграм мене привела маркетолог просто за руку і сказала, що в тебе обов'язково має бути сторінка в Інстаграмі, якщо ти хочеш будувати свій бренд і залучати клієнтів. Я не сприймала Інстаграм, як, скажімо так, відповідну соцмережу. Для мене він чомусь асоціювався з котики, фітоняшки, красива є, успішна я жизнь і аж ніяк не про серйозне. На щастя, я помилялася. І ось 18 грудня 2018 року в мене був опублікований перший пост. Це був пост знайомства. Наступний пост я вже зробила сама.
Олександр правильно зауважила, що необхідно особисті сторінки вести самому особисто. Це було День адвокатури. Я пішла на урочисту частину. Нас так гарно вітали діти на сцені, пісні нам співали. Я вирішила зняти це все і закинути в сторіс. Ну, воно попало не в сторіс, а попало в пост, і так цей пост залишився. Просто щоб ви розуміли, я не знала навіть якихось таких елементарних речей в інстаграмі, не вміла користуватися ним, не знала, як розміщувати правильно пости. Ну, але якщо є бажання, то всього можна навчитися. Відповідно, знову ж таки, ніяких очікувань в мене від інстаграму і не було. Тому реальність в мене виявилася, скажімо так, приємна, вона мене не розчарувала. Вперше, це що я зрозуміла, що в інстаграмі дуже лояльна аудиторія. Тут не було необґрунтованої якоїсь критики, я ще не зустрічала. Звичайно, були десь в коментарях, хтось зі мною в чомусь не погоджувався, в когось була якась своя інша думка з приводу тих чи інших речей, про які я писала, але я вважаю, що це нормальне явище, і кожен має право висловлювати свою думку. Навіть от хочу такий приклад навести, нещодавно я стикнулася з тим, що в мене просто вкрали пост. Не просто якусь ідею використали, а повністю слово в слово, і навіть картинка, у мене не фотографія була, а картинка, все повністю скопіював інший юрист з Одеси, ще й пустив цей пост на рекламу. Знову ж таки, це інший юрист з Одеси, Таня, мені скинула цю інформацію, і писало мені багато юристів і адвокатів, що підтримували, скажімо так, ніхто мене не звинувачував в тому, що, можливо, ти десь теж там вкрала, хоча я собі так десь допускаю, що в Фейсбуці не була би настільки лояльна і дружелюбна атмосфера. Тому, хто хоче почати вести соцмережі і сумнівається, чи боїться критики і хейтерства, рекомендую обирати все ж таки Інстаграм. І знову ж таки, наступне для мене таке було відкриття, що, на жаль, якісного і корисного контенту, тобто якісної і корисної інформації на сьогоднішній час, ну і вже тоді в 2018 році, цього замало для того, щоб просуватися в соцмережах, розвивати свою сторінку і збільшувати кількість підписників. Кожним разом юристів, адвокатів, правників стає все більше, і цієї інформації більше, і не підписуються самі читачі, необхідно шукати якісь інші способи, щось придумувати, якісь взаємопіари, якісь рекламу, таргетовану рекламу. Це такий, скажімо так, єдине, що мене, напевно, трошки розчарувало в Інстаграмі. Знову ж таки, з плюсів, що мені дав Інстаграм, я вже це казала, це знайомство з великою кількістю юристів, адвокатів і просто цікавих людей. Олександру я теж знайшла на просторах Інстаграму. Це можливість спілкуватися з людьми з інших міст, не пов'язаний територіально, тут якось так стирається межі, десь якісь вікові рамки, хто старший, хто молодший, хто там більше досвіду, менше. Оце такий є плюс. Знайшла, я ж кажу ще раз, багато однодумців, напевно, ось ведення оцієї сторінки в соцмережі і вихід в таку публічність, скажімо так, десь вона об'єднує людей і є спільна тема для розмови. Тому врахуйте це, не закривайтеся, все ж таки спілкуйтеся з колегами, будьте відкриті для спілкування. Що ще я хочу сказати, таку пропозитивну сторону, яку я вже зрозуміла і побачила в Інстаграмі лише з часом. Лише після того, коли вже в мене справді почали там потрошки збільшуватися кількість підписників, дуже важливий теж, насправді дуже підтримує, дуже так, ну, вдохновляє таке російське слово на написання наступних постів, це зворотній зв'язок. Це як зворотній зв'язок і від читачів, також і від колег. І коли ти бачиш, що люди запитують, не просто читачі запитують тебе, ти відповідаєш, тоді отримуєш якісь такі позитивні
відгуки, щось, я попробував це зробити, в мене вдалося, мені там завдяки вашому посту вдалося повернути товар в магазин, чи якимось іншим чином захистити свої права, то це справді надихає. Так, це справді дуже надихає і дуже важливо. І знову ж таки, лише в Інстаграмі я зрозуміла про можливість виконання такої соціальної місії адвоката, ну, людини, напевно, більше, яка просто має юридичну освіту і має десь в тій чи іншій галузі трошки більше досвіду, ніж пересічні громадяни. Це все ж таки можливість піднімати правову культуру наших громадян. Насправді люди не знають про елементарні свої права. В нас є дуже багато міфів поширених, які люди свято вірять, і коли я їх запитую, хто вам це сказав? Ну, я це знаю, це всі знають, і я це знаю. Наприклад, такі речі елементарні, ну, як, наприклад, про те, що можна звернутися з позовом про стягнення аліментів. По-перше, що можна звернутися з позовом на стягнення аліментів на утримання повнолітніх дітей. Є багато жінок, які про це просто не знали. Про те, що можна звернутися з позовом про стягнення аліментів на утримання дружини, на утримання батьків. Про те, що можна звертатися з цими позовами незалежно від розірвання шлюбу. До мене приходили жінки, які казали, мені тяжко утримувати дитину, чоловік коштів не надає, однак у нас ще шлюб не розірваний, тому я не можу звернутися в суд. І ось коли отакі якісь... Ну, для нас, для юристів, це елементарні речі, але для пересічного громадянина це може бути справді така важлива інформація, яка може допомогти людині десь там вирішити і вийти з якоїсь її складної ситуації. Дуже багато і часто знімала раніше сторісів стосовно цих кредитів, мікрокредитів. Я взагалі, це така, в моєму уявленні, якась... Такі незрозумілі установи, люди беруть ті кредити, думають, що якщо кредит взяв в онлайн, в інтернеті, то його не треба повертати. Що теж потім обертається і величезними сумами боргів, і відкритими виконавчими провадженнями, і судами. Тому в нас, як в юристів, навіть можуть такі, таке можуть робити, теж часто мене запитують, навіть студенти-юристи. Все рівно у вас, якщо ви навіть тільки студенти, ще не мають такого практичного досвіду, ви більше знаєте, ніж ваші читачі в більшості. Тому врахуйте цю можливість. Крім того, знову ж таки, лише за допомогою Інстаграму я зрозуміла, що суспільству можна показати, що юристи, усі правники, вони теж люди. У них є сім'ї, у них є якісь хобі, якісь захоплення, вони люблять подорожувати, що це не лише, так знаєте, є фраза, ну ти ж юрист, що ти повинен знати там на зубок усі... і вміти цитувати усі там норми законодавства і знати санкції до усіх статей. Ні, ми теж люди. І це ми можемо довести суспільству. Ми можемо показати, що адвокати, зокрема, ну я адвокат, мене це більше цікавить, не лише беруть гроші, ми прийшли, проконсультували і пішли. Це є можливість показати, що стоїть нас за лаштунками, що юристи вчаться насправді, усі юристи, багато, постійно вчаться, що це постійні підвищення кваліфікації, постійні участі в якихось заходах. І таким чином, мені здається, що ми теж міняємо відношення до адвокатів, тому що в суспільстві теж довший час існували стереотипи про те, що адвокат, ну, що його знання? Вони нічого не варті. Основне знати, вибачте, Олександра, суддю, прокурора, слідчого, ось хто знає, в кого таке широке коло знайомств, лише той може вирішувати питання, оскільки він домовляється. Ні, через соцмережі ми можемо показувати, що за кожною виграною справою, за кожним позитивним рішенням для твого клієнта стоїть робота, і це не мала робота і не легка робота. Знову ж таки, для мене Інстаграм – це є можливість поділитися з колегами якоюсь корисною інформацією, навіть поділитися інформацією про якісь заходи корисні. Навіть ось такий захід, як оцей від Асоціації правників України, це теж є можливість, ну,
донести цю інформацію до колег, тому що на сьогоднішній день дуже багато є інформації, багато є різних заходів, постійно різні запрошення приходять мені на електронну пошту. Вибрати справді якісь цікаві буває, ну, досить нелегко. Це такий плюс від Інстаграму. Як кожне явище, він має свої і мінуси. З мінусів я би сказала таке, що справді оце написання постів, вибрати тему, придумати, що написати, таке, що було цікаво читачам, це займає дуже багато часу, відповіді на запитання. Ну і знову ж таки, це те, що, на жаль, активне просування і збільшення кількості своїх підписників потребує коштів, вкладення коштів. Для того, Інстаграм – це все ж таки більше візуальна мережа соціальна, тому вона хоче красивої картинки, красивої фотографії. Красива фотографія – це для жінки, ну, це і радість, і спогади від фотосесії, але все ж таки до фотосесії треба підготуватися, продумати образ, це макіяж, це зачіска, і, направду, відпозувати декілька годин для того, щоб зробити якісний фотоконтент, це теж дуже нелегко і дуже непросто. І лише пройшовши через кілька фотосесій, я почала співчувати моделям, і я вже розумію, що не настільки це все, і в них теж не настільки там легка робота, як нам здавалося зі сторони. Негатив в соцмережах. Ну, в Інстаграмі, я кажу, на щастя, його не було. Можливо, були якісь там невеличкі прояви, хтось там був невдоволений, щось написав. Але все ж таки намагаєшся відбудовувати свої рамки і не допускаєш просто людей за ті рамки. Дуже мене спочатку, ну так, дратувало, скажімо так, як це люди таке можуть робити, це те, що писали повідомлення, запитання, всі хочуть отримати безкоштовну консультацію в Директі. Повідомлення пишуть, ні добрий день, ні добрий вечір, пишуть 10, 11, 12 година ночі, тоді ще пишуть, чому ти не відписуєш, коли буде відповідь. Ну, просто встановила для себе якісь певні правила спілкування, що є робочий час, є час відпочинку, це я роблю в робочий час, а це не роблю. І все, і просто намагаюся дотримуватися цих правил, це насправді зменшує таке, ну, негативне навантаження. Ще одне дуже величезний плюс від Інстаграму – це можливість проявити і спробувати себе, ну, в такій справді публічній роботі. Це ось робота на камеру, це вміння, це знімання сторісів, закидання, це і ораторські якісь здібності. І, чесно кажучи, якби не Інстаграм, ну, я б, напевно, не наважилася на проведення такого заходу, не наважилася б я на цей прямий ефір. Ну, плюс такий от теж є. Це є така можливість для саморозвитку і зона розвитку для кожного юриста, адже ми знаємо, що публічність, все ж таки, і виступи публічні, і ораторські здібності, вони потрібні всім. І виступати в суді – це... Ну, одне, теж є іноді хвилювання, ти теж готуєшся до цього виступу, але там все ж таки обмежене коло в тебе слухачів. А коли ти виходиш в прямий ефір, ти ж не знаєш, скільки тебе будуть людей на тебе дивитися і як на це відреагують. Тому я кажу, для мене Інстаграм не стільки... Це і залучення клієнтів, направду кажучи, прийшли клієнти, не скоро прийшли, це більше як півроку я вкладала, писала, працювала, поки почула якийсь такий, скажімо так, зворотній зв'язок. Але позитивні відгуки від читачів твоїх, навіть якщо вони не стали твоїми клієнтами, і усвідомлення того, що ти комусь допоміг дистанційно, допоміг якійсь людині вирішити свою проблему, воно дає от наснагу, енергію і бажання працювати далі. Ось такий в мене месендж, такий в мене досвід ведення сторіночки в Інстаграмі. Писали питання, я потім посилання десь залишу, передам, як би не
знайти. На запитання ми будемо відповідати читачів трошки пізніше, тому я хочу передати ще слово Ані Мосійчук, це адвокат, яка почала розвивати свій блог, вести свою сторіночку в TikTok. Це така найновіша соціальна мережа. Я теж довший час не сприймала її як можливість розвитку для бренду юриста, але Аня все ж таки вирішила це зробити. Зараз нам Аня поділиться. Всім привіт, ви мене чуєте? Так. Так, все. Це є Аня. Значить, сьогодні мені доручили вести, взяти слово на захист TikTok-у. TikTok – це абсолютно нова молодіжна мережа, і я хочу розказати, звідки ростуть ноги. Ноги ростуть, є такий американський правник, він податківець, і в нього, його звати Ентоні Барбутто, він італієць. І, значить, цей колоритний італієць вирішив зняти відео для TikTok. Там, де він трошки танцює, трошки щось там сміється. І оскільки він дуже артистичний юрист, воно наскільки залетіло, наскільки зайшло, що у нього на даний момент близько 2 мільйонів підписників, і його знає, мабуть, юридична спільнота тепер всього світу, навкруги світу. Я вже тоді звернула на нього увагу, але TikTok, ну, я думаю, що я там буду робити? Що взагалі юрист може робити в тому TikTok? Я не вмію танцювати, я не співаю. Так, у нас з Анною перервався зв'язок, напевно, щось з інтернетом. Зараз ми почекаємо хвилиночку, може вона приєднається. Так, пропала Аня, на жаль, якісь технічні в нас помилочки. Може, Олександр Гарбар, ми вас запросимо до слова, ви нам за цей час розкажете. Добрий вечір. Давайте взагалі за... без проблем. Змінимо, так? Так, ну пропала вона, щоб ми вже не переривали ефір, не чекали. Олександр нам розкаже, як на мене, мені здається, це така найсерйозніша і найповажніший канал для просування YouTube. Для мене так. Він такий найзагадковіший, тому діліться досвідом, надихайте нас. Анна з'явилася, я відповідаю, так? Так. Так, тоді говоримо, да, про Ютуб. Як Ольга вже мене представила, мене звуть Олександр Гарбар, я практикуючий адвокат, в основному займаюся кримінальними справами, трохи цивільними, іноді адмінспорами. Вирішив десь біля півроку тому завести свій Ютуб-канал, і, власне, так я потрапив на цю трансляцію, це стало приводом. Якщо, ну так дуже коротко, який канал, хто можливо там не знайомий, на моєму каналі поки що всього 6 відео, але вже біля там 6-700 підписників. В принципі, як для такої кількості, я вважаю, що достатньо непогано. Формат я обрав такий собі, якби коротке відео, просто на якісь актуальні теми, там відповідь максимум. Таймінг по моїх відео – це 5 хвилин. Не люблю довго, там намагаюся все оформлювати максимально коротко і по суті. Але такий формат навіть вже зараз, станом на сьогоднішній день, буквально поки інші доповідачі розказували вам про інші соціальні мережі, я подивився статистику і вже канал, так сказати, глядачі надивились вже на 14 500 годин. Ну, тобто, ще 500 навіть годин, і вийде навіть монетизація самого YouTube. Ну, достатньо непогано. Що, в принципі, для мене навіть неочікувано. І з самого початку, в принципі, як такий канал, я завів чисто як хобі. Це єдина мета. До того я тільки займався
блогіном, якщо так можна сказати, в Телеграмі. Я там веду телеграм-канал, який також називається «Адвокат». Був, до речі, один із перших в Україні в такому форматі. Це було декілька років тому, на той час були буквально там декілька каналів, які постили новини юридичні, і я такий мікроблог, там коротко по суті. І якби більш звичніше було, звісно, писати. Але тут вирішив спробувати ще й зняти відео. Перший, звісно, там тестовий, такий сказати, канал був Instagram і Facebook. Але там щось мені не зовсім якби там сподобалось. Ну, не моє. Instagram це взагалі мені далеке. Чисто так. Там, в принципі, можна на IGTV закидати відео і, в принципі, віддача непогана. Але кожному, як то кажуть, своє. Тут уже навіть ближче LinkedIn або сам Facebook. Тому з приводу самого досвіду, наприклад, там, якщо хтось із вас вирішив все-таки почати YouTube-канал, звісно, найперше таке питання, з чого почати? Почати, мабуть, логічно із бажання. Як би це не примітивно звучало, але тільки бажання дасть результат. Тому що це буде, мабуть, страшно, це буде незвично, тому що, от я, наприклад, по собі знаю, у мене достатньо великий досвід виступу перед аудиторіями, в тому числі проведення вебінарів і так далі, але камера – це трошки інше. Набагато простіше виступати перед аудиторією, де там 100-150 людей, і, ну, можливо, там є якісь певні страхи, коли виходиш на сцену, да, і там певний дискомфорт. Але коли вже вийшов, відповідаєш по суті, це, в принципі, легко дається. Коли перед тобою єдина лише камера, тут якийсь, я не знаю, там стрес, дискомфорт, і до цього треба звикнути. Тому важливо налаштуватись, не боятись, страх із часом проходить, і воно, в принципі, вже якось саме по собі потім якби піде. Також з приводу хотів би акцентувати увагу з того, що, власне, почати, це технічне, так сказати, технічне забезпечення, тому що писати пости – це, в принципі, якби, ну, у нас всіх є ноутбук, комп'ютер, планшет, смартфон і пристроїв більш ніж достатньо. Да? З Ютубом дещо складніше, і тут все-таки потребується більше попрацювати над якісною картинкою, над звуком, над фоном і так далі. Тому, якщо брати так і з самого початку, це, я думаю, те, що може бути бюджетно, це, звичайно, хороший телефон з хорошою камерою. Якщо телефон там не достає трошки, відповідно, це буде вже сказуватись на ефективності самого каналу. Я, наприклад, починав знімати із камери на iPhone 8 Plus, останнім часом на 11-й iPhone, і, в принципі, я думаю, цього достатньо. Окрему камеру не купляв. Щодо звуку, в принципі, тут теж бажано подумати над цим, тому що, наприклад, iPhone, він дає хороший звук, але дивлячись від приміщення, де ми там знімаємо, і тут можна там, наприклад, через AirPods або купити мікрофон. Я ще докупив собі мікрофон, чисто так. Щоб було, як то кажуть, і краще по самому звуку було. Ще, що дуже важливо на самому початку, це продумати, власне, сам концепт каналу, як уже Олександра говорила, і, власне, там позиціонування, тому що від цього залежить дуже багато. Комусь, наприклад, там, як то кажуть, заходить, да, більше там строго, там класичний адвокат, там сидить за столом, в кабінеті, ззаді шафа із книжками, там кодекси і так далі. Ну, чисто класика жанру, як говорять, це можна там подивитись і в Росії, і в Білорусі, і в Казахстані, всі адвокати ведуть в такому, навіть я дивився і блогери-адвокати Англії так само ведуть чисто в такому стилі. Я, наприклад, не прихильник до такого. Я думаю, що час має йти вперед і щось намагатись там нове подавати. Тому кожному своє, але важливо і над цим також подумати. Що важливо, наприклад, із самого початку продумати, де ви будете знімати. Ну, тобто локація. Локація має дуже велике значення. І тут є якби декілька таких можливих варіантів. Наприклад, це може бути дім, офіс, вулиця або будь-де інше. Наприклад, якщо взяти вдома там знімати, тут є певні нюанси. Вдома може бути шумно, можуть бути діти, можуть хтось там, я не знаю, заважати. В офісі, відповідно, там дзвінок, там сповіщення у Вайбері, там ще десь, хтось дверима гримнув, ну, тобто достатньо складно.
У моєму випадку, ну, можна, в принципі, на вулиці десь, в хорошому місці, це також якби непогано. В принципі, подивився, що деякі колеги також знімають. Я, наприклад, перше своє відео, перший свій випуск записував взагалі на вулиці, як мені здалося, це може бути по-живому, більш якось, знаєте, так собі лайтово, да, там собі в звичайному парку, знаю місце, знаю час, де там дуже мало людей, поїхав і так далі. І якраз у цей момент всім треба було зійтись, там, я не знаю, попрогулюватись, тому це, в принципі, було дуже складно, це зайняло, я не знаю, купу часу, і якби це не варіант, потім я це взагалі відкинув. Робочий варіант, який може бути по локації, це машина. Поясню чому. Тут, по-перше, дуже круто працювати в плані звуку, тому що звук реально видає класно, там немає ніяких сторонніх... На шпагаті стоять. Прошу? Не можу стоять на шпагаті. Ей. Хтось до нас підключився. І, власне, якщо говорити за сам звук, от за те, що я говорив, що можуть бути сторонні фактори, які впливають на саме відео, то, наприклад, дуже гарно себе оправдала машина, да, тому що там і в плані звуку, і в плані світла, і взагалі в плані там приватної зони, де можна там сказати і не перезаписувати 150 разів, дуже комфортно. Особливо, коли в автомобілі є панорамний дах, це взагалі там в плані світла це ідеально, наближено до ідеального. З приводу інвестицій. Якщо так думати, і ви там починаєте, власне, свій канал, то важливо щось в нього вложити. Тут уже залежить від самого, звісно, там автора, бачення і цілий канал. Можна там вложити купу там грошей і зробити нічим не гірші випуски, ніж голівудські фільми. Інше питання, наскільки вони себе оправдають. Можна якісь мінімальні бюджети, але я думаю, що плюс-мінус, а треба розраховувати на якихось там доларів 200, щоб купити як мінімум там штатив, якийсь підтримувач для телефона, можливо, штатив, який на висоті буде там працювати. Ну, високий, не знаю, як правильно він називається, хороший мікрофон. І, не знаю, ну, само собою, має бути телефон і на всяк випадок AirPods для того, щоб класно із цим попрацювати. Які можуть бути проблеми? Теж хотів би акцентувати увагу. Можливо, для когось незвично буде, що це в принципі проблеми, але вони на практиці розуміються зовсім по-іншому. І, як то кажуть, поки не спробуєш, цього не зрозуміють. Ну, найпершою проблемою я б сказав би, що це може бути дикція. Тому що одна справа писати, і те, що особисто для мене це було звично. Інша справа, коли, наприклад, там в суді виступати, або там просто по телефону, чи з клієнтом на зустрічі спілкуватись. Ну, коли на відео, і потім це декілька разів передивитись, то можна за собою помітити якісь там, я не знаю, ковтання складів, якийсь наголос неправильний. І над цим також треба працювати, щоб мова була максимально чистою, і головне, вона була українською. Тому що я, наприклад, чесно кажучи, сам із Рівненської області, і деякі слова із цього регіону, якби... проскакують, якщо так сказати. От навіть зараз проскакують, немає такого слова в українській мові, ну мені це звично. Але я, наприклад, особливо над цим не комплексую, і навіть в Києві я завжди так спілкуюся, всі роки, скільки я тут проживаю, ну для мене комфортно. Ну це Україна, я думаю, що головне, щоб не було, як то кажуть, такого дуже суворого суржику. А якщо це там плюс-мінус, тут уже кожен для себе там приймає рішення. Як на мене, тут важливо, щоб все було природньо, по-живому, і виконувалась головна ціль. Тобто глядач отримував якийсь корисний контент. Другою якоюсь потенційною проблемою це може бути подача самого матеріалу. Тому що, як всі ми знаємо, нам, юристам, в більшій мірі не властиво доносити інформацію для звичайних громадян просто. Ну, нам здається, що це просто, да? А для людей це здається, що це не просто, і це набір якихось слів, які вони не можуть одразу вловити на слух. І, як на мене, тут важливо працювати над постійною простотою. Я, наприклад, регулярно над цим працюю, особливо, коли там пишу сценарій на відео, я його можу там 3-5 раз переробити і спеціально просто підібрати максимально прості слова,
можливо, воно буде в деякій мірі там занадто там примітивно виглядати в плані з точки зору там юридичних, да, формулювань. Але кінцевий там глядач, ну тобто цільова аудиторія, вона зрозуміє принаймні. Да? Я не буду там, наприклад, говорити якісь там терміни, які вони ж в принципі глядачі не підуть в Google і не будуть у цьому розбиратись. Вони просто виключать відео і просто вийдуть, і якби для них це не буде цікаво. Тому важливо над цим працювати. Особливо помічав, що в колег є, ну як на мою це думку, це груба помилка, і так робити не треба. Коли пишуть, наприклад, там в заголовках аспекти чогось там. Ну, я просто в 10 своїх знайомих питав, чи ви розумієте, такі там заголовки наводив конкретно. Ніхто не розуміє. І, ну, здавалось би, люди там, я не знаю, із бізнеса, там, різного роду там підприємці, вони не розуміють, що цей адвокат взагалі хотів сказати своїми там аспектами. Як на мене, максимально просто треба просто підходити як до заголовків, так і до висловлювань і так далі. Просто бути собою, так як ми в повсякденному житті спілкуємось. Потім те, що може бути такою потенційною проблемою, це час. Особливо, коли ти практикуючий юрист, адвокат, у випадку з пані Олександрою, суддя. Часу постійно не вистачає. Особливо, коли є достатньо багато роботи і цьому постійно каналу, власне, потрібно приділяти час. Я на початку взагалі планував, що я буду в тиждень по 2 випуски випускати там на YouTube, і все буде класно. Ну, насправді, не все так думалось, як гадалось. І як вийшло, всього 6 випусків за півроку, тому що, ну, практично немає вихідних, а єдиний день, там, неділя вихідний, собі роблю вже просто. І це той час, коли не хочеться взагалі нікого не бачити, ні з ким не спілкуватись, тим більше відео не знімати і, як то кажуть, себе не нервувати. Тому практикуючим адвокатам все-таки буде дуже складно цим усім займатися, тому що часу дуже багато віднімає. Потім момент розкрутки. Сам факт запуску каналу не означає, що його будуть дивитись. І це, я думаю, також аналогічно із постами. Те, що ми там зробимо супер просто контент, його ніхто не буде читати на самому початку. Але важливо продовжувати і просто видавати той контент, і він знайде свою цільову аудиторію. Якщо контент дійсно крутий, його самі поширять, його самі поскидають у месенджери друзям і так далі. Це, ну, як на мою думку, це не керований процес, і це чисто залежить від якості самого контенту. Якщо контент буде крутий і на чим, власне, треба працювати, він сам зробить свою справу. Потім, як уже колеги тут звертали увагу, є ще потенційною такою проблемою, це коментарі глядачів або підписників. І тут є декілька таких варіантів. Перший – це, звісно, там, позитивний, коли люди пишуть реально там хороші відгуки, там дякують, о, ми там знайшли відповідь на те питання, яке десь там не могли знайти в Google. Хтось, там, я не знаю, переходить, умовно кажучи, на образи, хтось взагалі на нецензурщину і так далі. І особливо на Ютубі помітив те, що, наприклад, у меншій мірі є на Фейсбук, в Інстаграмі взагалі такого не помічав, там більшість акаунтів анонімні. І вони взагалі пишуть все, що їм здумається. І тут якби всі моменти, там, хто прямий, кривий, товстий, худий і високий, низький, все це вилазить, на жаль. І це все коментується в різних формах, і тут залежить від того, як людина сама по собі там ставиться. Наприклад, я в окулярах хожу, там постійно пишуть, знаєте, такі типові. Я, наприклад, до цього нормально ставлюсь, мені якось абсолютно там немає різниці, але знаю колег, які, ну, там переживають щодо таких моментів, і для них це кожен стрес, там особливо це дівчата. Коли, ну, я ж нічого там не зробила, там, а мені тут таке написали, я ж навпаки там віддала 4 години свого часу, хотіла людям добре зробити, а тут таке пишуть. Я думаю, що з цим просто треба змиритись, і навіть поганий коментар, він в деякій мірі корисний, тому що, як ми знаємо, соціальні мережі, вони працюють таким чином, що чим більше коментують там пост або відео, тим більше його пошук, власне, там показує в цій соціальній мережі. Тому я думаю, що от мене особливо там
коли є настрій, я ще можу там, знаєте, вступити в якийсь діалог і просто там себе повеселити, там потролити цю людину, там якісь такі питання там позадавати, і в результаті ця людина, ну, там виглядає, ну, трошки не зовсім коректно, тому що вона зачепила таку тему, от навіть поки ви, колеги, виступали, я і слухав, і паралельно на Фейсбук побачив, що теж там уточнюючи такі питання за відео почали, я задав, ну і одна людина пише там цей, ну що не зовсім коректно, кажу, давайте читати закон, а ні, закон читати не будемо, тому що розуміємо, що вже якби немає що сказати. Далі, що може бути з потенційних таких проблем, це щоб вам просто нічого не пропустити з того, що планував. Мабуть, все. Ще дуже таке поширене питання, яке задають особливо мені, як набрати першу 1000 підписників на YouTube. Я думаю, що, знову ж таки, це не керований процес, з цим нічого не можна зробити, це тільки робота над самим контентом. Воно, підписка сама прийде тоді, коли, власне, людей це зацікавить. Особливо, я, наприклад, по собі там рівняю, що я підписаний на декілька там каналів, і, наприклад, там взяти про автомобілі, да? Я бачу цього автора, круто розказує, там я знаходжу для себе щось там корисне про там конкретний автомобіль, я на нього тільки тоді підписуюсь. Тому наскільки це доцільно там сконцентруватися або так занадто зациклюватись над там кількістю підписників, я думаю, що це абсолютно ніякого значення не має. Можна, звісно, там нечесними методами, так звано там накрутку зробити, але як на мене, для чого це робити, да, і що це в результаті принесе? Ну, абсолютно там несерйозно, як мінімум. Тому це так. Також хотів би ще підняти тему з приводу ефекту YouTube-каналу в плані продаж юридичних послуг. Як я вже згадував на самому початку, для мене YouTube-канал – це чисто хобі. Ну, тобто я це роблю там, коли є натхнення, да, і якось в мене немає такої цілі там продати свою послугу. На початку, звісно, допускав думку, що канал може продавати якісь там послуги, але як склалось, воно абсолютно нічого не продає. Ну, от в мене зараз таке переконання є, що YouTube продати не може. Можливо, тут є нюанс у сегменті, в якому там я працюю. І якщо взяти, так сказати, більш там дешевший, да, можливо, там можна потенційних замовників своїх послуг знайти. Тому тут чисто індивідуально. Або, можливо, там підходи змінити, наприклад, там взяти одну нішу і над нею там працювати, наприклад, там чисто по кримінальному праву. В моєму випадку це там мені цікаво там судова практика по банківських спорах. Я про це там розкажу. Цікаво там, як вчора було там по паях, орендованих паях. Я про це розкажу. Там головне, щоб якби більш-менш було в цьому там розуміння і власне сам інтерес до цієї теми. Єдине, що канал може принести, це армію просто людей, які будуть хотіти вашої безоплатної консультації. Це просто буде велика армія, це з усієї України, з усіх віддалених куточків, з міст і так далі. Що важливо, у цих людей не буде і найменшого поняття, що це робота, це час, це в принципі, чогось коштувало, щоб це дізнатися, як мінімум там сходити на семінари, там отримати другу вищу освіту, і ці люди не заплатять і 100 гривень, навіть якщо там в розрізі, знаєте, там чашка кави коштує там 30 гривень, да? Вони навіть краще заплатять за каву, але не заплатять юристу, тому що юрист продає по факту повітря для них, а кава це якби фізична якась там матерія. Тому в цьому плані достатньо складно працювати. Також хотів би звернути увагу колег на те, що коли ви там заводите свій канал на Ютубі, треба 10 разів подумати, чи варто вказувати свої контакти. Я вже колегам попередньо розказував. Я, наприклад, зробив велику помилку, що у відео під
судовою практикою по Приватбанку, достатньо така поширена тема, і по стягненню пенсійного збору при купівлі квартири вперше вказав свій номер телефону. Ну от просто в мене там був якийсь шаблон, я приблизно там подивився, як і інші колеги роблять, сайт, електронна пошта і номер телефону. І сталося так, що тиждень перший плюс-мінус, якби там активності ніякої не було, але потім, коли відео активно почало розвиватись по соціальних мережах, просто почались безкінечні дзвінки. Це день, ніч, вихідний, антирекорд це було три з чимось там ночі. І це просто був якийсь жах, тому що люди дзвонять із першими словами: «Алло, добрий день, ми тут ваше відео подивилися, а у нас тут є кредит, а можете нам підказати?» І такі, знаєте, якби, ну там, в силу того, що і відмовити складно так різко, да, там для людини. Ну, якби поки, як то кажуть, оці угли починаєш зглажувати, уже мимоволі починаєш для людей відповідати. Ну, це якби далеко там не варіант, тому що якщо піти там по шляху безоплатних консультацій для всіх, то це означає, що ніякої роботи не буде. Замовники будуть іти до інших адвокатів, і тому я думаю, що вказувати свої контакти – це велика помилка. Можливо, ну там, як я, наприклад, робив, в кінці відео сказати, що задавайте свої додаткові питання у коментарях. Але навіть в цих випадках помітив, що люди знаходять сайт, на сайті є номер телефону або там електронна пошта або месенджери, що я більше до месенджерів прив'язаний, і вони дзвонять в Telegram, дзвонять в WhatsApp, у Viber і так далі, вони все одно своє знайдуть, і тому, ну, взагалі не вказувати нічого, нереально, да, тому що там, як мінімум, по прізвищу можуть когось знайти, тому є такий момент. Те, що говорити, що там у мене, наприклад, безкоштовні консультації, це, як на мою думку, це абсолютно там груба помилка, тому що після цього це, ну, просто ніякої роботи не буде. Ще окремо хотів би звернути, власне, вже останнє, що підсумовуючи, є такий момент, як реакція, коли участь колег у цьому процесі. На жаль, в переважній більшості вона не зовсім позитивна. Хтось звертає на це увагу, хтось не звертає. Але особисто для мене в плані Ютубу це було великою такою великим, я б навіть сказав би, розчаруванням, тому що людей як мінімум це дратує, а як максимум це взагалі виводить на якусь таку зовсім нерозумну позицію, тому що колеги будуть робити все, там ставити дизлайки, писати погані коменти, там іноді навіть просити своїх знайомих, щоб ті поставили дизлайки. Ну, я не знаю, звідки це, для чого це, але це є, і з цим також треба буде, як то кажуть, змиритись. Те, що, ну, всі знають, що у нас є поняття там адвокатської етики, та й, в принципі, є, якби, поняття етики. Але в мережі, особливо в соціальних мережах і на Ютубі, вона, по-моєму, не працює, і з цим є, якби, великі проблеми. Тому що колеги люблять просто уточнити так, щоб, ніби, як то кажуть, подколоти, да, там, і зайвий раз там поумнічити, сказати, що «а не так». А це так має бути, і починається. Тому, я думаю, на це просто звертати уваги не треба, і просто робити те, що подобається, і досягати тих цілей, які перед вами стоять. І все буде добре. Дякую вам за виступ. Чи є Анна? Вийшла на зв'язок? Я тут є. Є, Анна, це добре. Я слухала його, вибачаю. Так, нічого. Тепер даємо ми слово Ані Мусійчук, вона нам все ж таки розкаже про TikTok. Що це за такий звір, що це за таке явище? Я так хотіла бути в кінці, тому що я можу підсумувати все те, що сказали спікери, і зібрати так в одну... в один такий великий торт соціальних мереж. Розкажу так. TikTok, з того всього, що ви розказували, з того всього, що розкажу я, це соціальна мережа, де поки що можна просуватися абсолютно безкоштовно.
Тобто ти там такий алгоритм, не такий, як Цукерберг створив в Інстаграмі, що кожен підписник це від 3 до 10 гривень за кожного підписника, і ти мусиш вкладати постійно гроші в рекламу, і постійно в Інстаграмі немає органічного росту. Яким би ти крутим не був. Це не тільки стосується юридичних блогів, це стосується всіх, це говорять всі повністю і таргетологи, і блогери, що на даний момент підписник сам по собі не підписується. Не так, як 5 років тому, коли я зайшла, створила свою особисту сторінку, і на мене підписалося 1600 чоловік. І я навіть не зрозуміла, де вони взялися. Такого чуда зараз не існує, але таке чудо ще є. Є у Тіктоку. У Тіктоку їхній алгоритм дозволяє твоєму відео набрати будь-яку кількість переглядів. На жаль, поки що це самі дурні відео, які тільки можна. Наприклад, я роблю юридичні відео, але саме моє відео з дироколом набрало 75 тисяч переглядів. Я таки не зрозуміла, як там включається цей алгоритм. Скоріше за все, він побудований на тому, що людина просто хоче додивитись відео до кінця, і вона його додивлюється, і тобі зараховується, і воно таким чином поширюється, більше людей починає їх бачити. Відразу скажу тим, хто хоче заводити свій канал на Тіктоку, хештеги юридичні, перевірено мною вже, не працюють. Ви повинні ще мати додаткову платформу, де будете говорити, що ви його ведете, так як я маю свій Інстаграм, тому що... Спочатку мережа дозволяє тобі 500-600 переглядів, вона кидає тебе рандомно на 600-500 людей, які тебе дивляться, проглядають, і дивляться їх реакція. Якщо дуже сильно заходить, а щоб зайти, то це має бути відео з котиком, відео з собачкою, але не відео з юристом. Відео з юристом заходить погано, перевірено. Вона дає тобі, а потім вона, цих людей або може додати тобі, або може від тебе їх забрати. Взагалі це дуже цікаво. Я взагалі кажу, юристи, тестуйте всі мережі. Інстаграм на даний момент став дуже дорогим. І треба дуже багато часу і коштів, і ти вкладаєш в нього, і носишся зі своєю сторінкою, і розумієш, що треба кудись розвиватися. Це треба вкладати знову гроші в рекламу. YouTube, він це не тільки, як Олександр говорить, до речі, я спілкувалася з дуже багатьма ютуберами, погано з YouTube йде клієнт. І це проблема... Взагалі того, що людина просто хоче переглянути відео на Ютубі, безкоштовні відео, і вже отримати все, що їй потрібно. І далі воно якось не заходить. З Інстаграмом, коли йде особистий бренд, ти маєш змогу ближче спілкуватися з людьми. І, відповідно, через певний час, не відразу, це може бути, так як казали, півроку, рік, можливо, ще довше. І клієнт врешті-решт стане, от хтось на тебе дивився, згадав, що є такий юрист, що можна до нього звернутися, замовити в нього консультацію, замовити в нього послугу і так далі. TikTok зараз дозволяє все це робити безкоштовно. Знову ж таки, з TikTok клієнт на даний момент, я вам гарантую, точно не прийде. Тому що українська мережа TikTok на даний момент не розвинена. Це початкова мережа, яка дозволяє вам зайти безкоштовно на неї, набрати певну кількість переглядів, але не гарантує вам результат чи якийсь приток, чи щось по типу того. Тобто на даний момент ми всі такі експериментатори соціальних мереж. Там зайде, там воно, в принципі, мені Інстаграм дає набагато більше там відгуку, і його алгоритм мені став вже зрозумілим, я вже в ньому розібралася, і якось мені в ньому спокійніше. Щодо хейтерів, в Тіктоку хейтерів взагалі це так само, там люди без облич, там ти не можеш побачити, хто там, що, і коли тобі хтось щось пише, ти просто на це не реагуєш, тому що це як паблік. Там, хто б ще б не написав, це ти десь просто твоє відео попало в паблік, і там в пабліку цьому хтось щось знизу написав.
в Інстаграмі, коли це роблять на твоїй приватній сторінці, ти вже починаєш відносити це все абсолютно до себе. І тому є такий нюанс. На YouTube я вже Олександра говорила, я зняла своє перше відео. Воно вийшло, і все було добре, але я так і не вирішила його викладати, тому що я знаю, що там треба постійна періодичність, що це займе купу мого часу. І оця відповідальність забрала мої бажання на самому початковому етапі. І крім того, я така людина, яка доводить, от я хочу мати ідеальну картинку. І от щоб та ідеальна картинка була, треба вкладати гроші в техніку, в озвучку, в освітлення. Це не знімеш просто так вже, як для Інстаграму, для Тіктоку взагалі. Чому, в чому плюс цієї мережі? Тому що ти можеш зайти зі звичайнісіньким телефоном, зняти просто цікаве відео, яке всіх зацікавить. І воно зайде, і його TikTok буде розкручувати, і його побачить там максимальна кількість осіб. В Інстаграмі вже так не вийде. Але по перспективності всі оцінюють TikTok як номер один у найближчі роки, що він перевершить Інста, перевершить Фейсбук, тому що це нове покоління. Це як колись, я, наприклад, вже зараз про Фейсбук взагалі не можу нічого сказати, тому що я там не сиджу, мене там немає, я тільки в Інстаграмі. Далі буде TikTok, знаєте, це як по старшинству. Старший товариш, менший, ще трошки менше. Знову ж таки, Facebook люблять маркетологи, тому що там більш платоспроможна аудиторія. Відразу по клієнтах вам скажу. В Instagram це середній сегмент, це середньої молодості аудиторія, яка, в принципі, зараз дорослішає, тобто ми все правильно робимо. Сторінку в Instagram однозначно треба заводити. І TikTok – це абсолютно молодша, це їхні діти, це молода аудиторія. Там є як і школярі, так і 18, 19, 20 років, але юристи там також є. І вони підписуються, вони будуть. Тобто це вже на таке майбутнє якесь для юридичного. В принципі, але за рахунок того, що це мінімальні зусилля з вашого боку, однозначно заводьте. Чому б не протестувати, однозначно користуйтеся, ви хоча б звикнете до цього, тому що я Інстаграм просто була як користувач, і тільки через деякий час зайшла як адвокат, щоб висвітлювати свого роду діяльність. Хейтерів ніколи в житті не бійтеся, там вони в житті абсолютно не такі сміливі виявляються, як вам здається в інтернеті. Там в інтернеті вони що хоч можуть понаписати, за жінку ніхто нічого тобі не скаже. І взагалі, коли комусь щось не подобається, це означає, що тебе просто дуже сильно помітили. І все. А коли тебе помітили, це те, в принципі, чого і ти і добивався, тому що ми, в принципі, висвітлюємо свою діяльність і хочемо, щоб її побачили якомога більше людей. І, звичайно, через серед цих сотень, тисяч, а потім і десятків тисяч людей з'їдеться один і два, які захоче сказати якісь там не дуже приємні речі. Так що не бійтеся, продовжуйте, всі це проходили, і все буде дуже добре. Дякую. Ой, все, дякую, Аня, за такий мотиваційний виступ. Ви так справді, як тортик, зібрали всі соцмережі разом. А я хочу такі підвести підсумки і, зібравши от кожен з нас чотирьох, сказав щось своє. Але як ми бачимо, що соцмережі – це не стільки про дохід і про прибуток, це скільки, напевно, все ж таки більше про якусь таку соціальну місію, про можливість донесення інформації до своїх читачів. Соцмережі – це робота, праця, вкладення, написання постів, зйомки контенту,
Але з іншої сторони, знову ж таки, соцмережі – це хороший такий вклад в розвиток бренду, впізнаваність твою. І кожному, хто наважиться вести соцмережі, необхідно бути готовим до не лише до позитиву, буде і позитив теж, але і до негативу. Щоб його уникнути, необхідно встановлювати власні чіткі кордони і не дозволяти хейтерам переступати їхню межу і псувати вам, грубо кажучи, на. А тепер ми зараз з вами ще підійдемо до відповідей на запитання, і я хочу Олександрі Жуковській надати слово. Пані Олександро, відповідайте на запитання своїх підписників, своїх читачів. Так, чуєте мене? Так, так, чути. Так, я зачитаю. Значить, від дописувача Романа Беруна. Цікаво буде почути, як говорити просто і зрозуміло для простих громадян, як не навантажувати підписники складною юридичною термінологією, як відпрацювати негатив. Про це вже поговорили фактично. Що не варто робити, на чому варто акцентувати увагу, теж зачепила це питання. Тому на першу частину. Щодо термінології. Ну, уникайте термінології нашої юридичної, замінюйте на прості зрозумілі слова. Навіть якщо будуть якісь неточності, в цьому немає нічого страшно. Головне, щоб люди усвідомили суть. Як в будь-якій професії, у нас з вами теж є, як я це називаю, прокляття знання. Ми думаємо, що якщо воно легко для нас, то воно легко і для когось, і всі це розуміють. Але то неправда. Наприклад, елементарно, я часто пишу про суддівську винагороду. І стикнулася з тим, що люди не розуміють слово винагорода правильно, вони допускають, що винагорода – це і якісь премії, і якийсь додатковий дохід, додаткове благо. А те, що це просто зарплата, вони не розуміють. Ну і яка різниця, що воно в законі називається суддівська винагорода? Та кажіть зарплата і все. Ну, і ви уникнете тих неточностей. Головне, щоб люди ж усвідомили, про що мова. Доступно треба пояснити. Ще є варіант «написали». Перевірили і дали прочитати професіоналу, не професіоналу, точніше. Якщо він зрозумів, все нормально. Не зрозумів, перефразовуйте, змінюйте. Далі, щоб легко сприймалось, дуже класна порада, викидайте зайві слова. От чесно. Прочитали речення, ви викидаєте слово, суть не втрачається, все, прощайтеся з ним. Я вам чесно скажу, я можу прощатися з цілими абзацами. І зазвичай вони перші. Викидаю по 2-3 абзаци. Чому? У нас з вами, у юристів, професійна вже така, ну, не деградація, ну, ми не так пишемо тексти. Як же? Ми спочатку викладаємо факти, аналізуємо, а потім робимо висновки. Але в блогах це не заходить в соцмережах. Зараз настільки перенасичений інформаційний ринок цих послуг, що люди просто не дочитають до вашого висновку. От не дочитають. А якщо там ще буде юридична термінологія, можете одразу помахати ручкою, текст не зайде. Тому простіше перефразовуйте, викидайте зайві слова, абзаці, міняйте місцями, найцікавіше, виставляйте наперед, і є шанс, що воно буде прочитано. Про стрес ми вже поговорили, не пускайте негатив. Так, друге питання. Софія Больбіна написала: колеги, запитувала неодноразово, як правильно реагувати на негатив та критику в соціальних мережах, от знову. І сюди ж питання від Юрія Пасічника, що він вважає, що треба приділити увагу прикладам, тому як невеликі репліки, критики, коментарі змінюють вас, вашу поведінку, світогляд і як впливають на ваше життя. Це в продовження теми стресу. Треба от внутрішньо якось відрізняти критику від негатива. Це різні речі. Критика і хейтерство. Зовсім різні речі. Якщо вас критикують, це ж непогано. Це дозволяє подивитись на ситуацію з іншої сторони. Можливо, навіть виявити якісь помилки, бо всі ми живі люди. Особливо, якщо це професійна критика, взагалі конструктивна, то її треба сприймати з вдячністю. Як от Олександр говорив правильно, це піднімає кількість переглядів, кількість розповсюдження вашого посту, ви транслюєте свої думки, долучається нова аудиторія. Прекрасно. Та ще й працюєте над собою. Бою, ще й, можливо, якісь помилки вирішуєте, контент на майбутнє з'являється. Тобто за професійну критику, взагалі за критику якусь конструктивну, я особисто дякую. Була в мене одного разу історія, теж в тему того, що розповідав Олександр.
У мене дуже мало часу було. Я практикуюча суддя, п'ятирічка, закінчила строк повноважень, вал справ. В суді з 8 суддів лишилось 2, катастрофа. І блог веду, я вставала в 5 ранку, я не завжди до 6 ранку встигала дописати той пост, чи там до 7, коли мені вже треба було на роботі бути. І думаю, ну спрощу-ка я собі життя, та й буду знімати відео. Я вибрала об'єктом автомобіль, тому що акустика, тому що у мене панорамна криша, і там гарне світло. І тому що я добираюсь до роботи 60 кілометрів, і це 45 хвилин стабільно часу, коли я одна. Ніхто мені не заважає, я можу собі запустити камеру, говорити, потім щось вирежу, щось якісь 5 хвилин в мене лишиться, і прекрасно. І мені подобався. Це економило мій час, це мені давало якось таке творче натхнення. Камеру я поставила так, що вона мені абсолютно не заважала, тому що я бачила дорогу, і видавалось, ніби я дивлюсь в камеру. Але виникла проблема. Постійно критикували ці повідомлення. Тобто я постійно мала розказувати людям, що воно мені не заважає. І я їду одна. І в мене так мозок, практично завжди думаю. І чи я думаю собі в голові мовчки, чи я це транслюю на камеру, від того моя уважність не розпорошується. Нічого не змінюється. Чи я говорю вслух, чи я говорю всередині. Але люди цього не розуміли, багато викликало питань до мене, виникало. Я зрозуміла, що негативно сприймається частиною аудиторії. Плюс таке спілкування почало відволікати від суті. Тобто обговорювали форму подачі матеріалу і забували про суть. А мене не цікавила форма, я хотіла, щоб обговорювали підняті мною питання. І тому я дослухалась до критики. Окей, значить, це не заходить. Ну, викликає це питання? Все, закрили експеримент. Я 5 днів так чи 6 познімала, я вже там не пам'ятаю. І на цьому стоп. На жаль, не пройшло в мене це. От. Ну, нічого. Якщо ж ви бачите хамство, да, бажання вщипнути там якісь переходи на особистості, то це не критика. Це або безкультур'я, комплекси, просто озлобленість, якісь душевні травми, або недостатньо комунікаційні навички, або просто проплачені боти, і таке буває. Тобто не реагуєте, проходите мимо, видаляєте, блокуєте, ваша сторінка, ваші правила, і не треба того стидатися. Бережіть своє психічне здоров'я, все, що я хочу вам сказати. Соцмережа – це справа добровільна, і є багато таких, які ховаються за масками, або просто відпрацьовують гроші. Не виніть себе, просто це не ваша цільова аудиторія. Є в мене такі підписники, фейсбук-друзі, які зі мною постійно якось не погоджуються. У них така цікава точка зору, вони вміють дотримуватись такого манери спілкування. І мені цікаво, і вони лишаються. Є ті, які починають ображати, тоді одразу до побачення. Це не на моїй сторінці, ось і все. І останнє питання, щоб не займати час, Наталя Бут пише, як вдається поєднувати в собі суддю, жінку, матір, трьох дітей, активно користувача соцмереж, блогера і так далі, і судиш питання від дописувача з Інстаграму, маєте право чи не боязко показувати особисте? На першу частину питання, це, звичайно, довго відповідати, головне хотіти досягти гармонії. От в мене є я, є моє професійне життя, є мій чоловік, якому треба приділяти час, і є діти, яким треба приділяти час. Про це довго розказувати. Я рекомендую прочитати, якщо це жінки, прекрасна книга є. Журналістка, до речі, написала, Лора Вандерка, називається «Я знаю, як і все вдається. Тайм-менеджмент успішних жінок». Як це не дивно, але приблизно так, я живу років 10, як там в тій книжці описано. Так підсвідомо вийшло. Щодо особистого в блозі, я вважаю, що це треба вирішувати усією сім'єю. Коли ви піднімаєте рівень публічності, звичайно, ви впускаєте в своє життя велику кількість людей, і треба бути готовим, що багато з них вас не любитимуть. Певний час я досить часто публікувала, щоб хотіли, щоб побачили, що от є різні постаси, що я не лише суддя, я ще жінка і матір, але потім був момент травмуючого досвіду для моєї старшої доньки, коли на мене почалась чорна хвиля такого піару, і я б знала про це від неї, а вона від своїх однокласників, знаєте. І на тому моменті я вирішила згорнути більше цю частину. Якщо я публікую щось там з сім'єю, то я беру згоду у своїх членів сім'ї.
Я питаю дозволу у своїх дітей, чи можна мені викласти їхнє фото. Менша донька погоджується, бо вона взагалі любить фотографувати, це їй прекрасно. Старші ні, і їхні фото майже зникли. Там на своє день народження, на моє день народження мені дозволили викласти селфі. Дякую, як подарунок, знаєте. От таке. Так що, як би там не було, я вважаю, що має залишатись певна приватність. Має бути та територія, де можна відновитись. Такий закритий, свій, власний, дуже приватний світ. Чи страшно? Ну, мені не страшно. Я живу в невеличкому місті. Всі тут один одного знають. В принципі, коли я йшла на посаду судді, я розуміла можливі наслідки. Тому таке поняття, як страх, ну, десь дуже-дуже... Чи дуже глибоко, чи вже викорінено, я не знаю. Так що бажаю вам його також не відчувати. Це я свій борг, як порядний блогер перед своїми підписниками виконала. Якщо були якісь питання в процесі ефіру, то якщо можна, озвучте мені їх, бо я на телефон, зум на телефоні в мене, а я не бачила коментарів. Що там є? Що зараз я буду шукати, направду кажучи, я їх бачила, тут ті повідомлення, але вони вже десь, я не знаю, де їх шукати, якщо нам, може, Оля поможе, озвучить, прочитає їх, бачила, що писали нам читачі, але хочу теж зазначити, що стосовно того, наскільки показувати особисте, як часто, і ми ж самі вирішуємо, нас ніхто до цього не зобов'язує, я колись почула дуже гарну таку думку, от стосовно особисто, наскільки показувати, це стосується адвокатів. І була така порада ніби від маркетолога. Ви можете викладати ваші фото в такому вигляді, в якому ви готові, щоб вас побачили ваші клієнти. Ну, тобто, якщо йде літо і літній сезон, і ти вважаєш, що для тебе припустимо, щоб тебе твої клієнти, твої колеги по роботі бачили в купальнику, тоді, значить, викладай ці фото, значить, для тебе це нормально. Якщо ти вважаєш, що це занадто, значить, ти їх не викладаєш. Та ж сама історія з дітьми. У мене донька старша теж любить зніматися, вона би знімалася, фотографувалася зі мною кругом. В кожному сторісі вона готова бути присутня. Малий ні, малий не хоче, малий не дозволяє теж його фотографувати. Я теж запитую, чи можна тебе, Саша, сфотографувати. Тому ми стосовно приватності самі визначаємо. Стосовно хейтерів, справді, є дуже цікавий і ефективний спосіб, це просто їх заблокувати. І більше ніхто, більше вони вам того писати не будуть, свого негативу. Ще два слова можна? Так. От ви з точки зору адвокатів, а я з точки зору суддів. Не потрібно забувати. Судді це точно розуміють, коли просто в приватному житті. Ми виходимо з суда, ми залишаємо судді. Ми хворіємо, ми залишаємо судді. У нас статус судді не пов'язаний з робочим графіком. Ми завжди судді. Ми беремо на себе ці такі обмеження добровільно. І коли ви виходите в соцмережу, нічого не змінюється. Ви там теж судді. Навіть якщо в цей момент ви суддя-мама, яка готує вечерю, ви суддя. Тобто, якщо ви можете показувати публіці лише те, що в рамках нашої етики, бо ми судді, ми лишаємося і в соцмережах. Це все, що я хотіла ще додати. Ну так, бачите, кожна професія має якісь свої такі певні нюанси. Так, хтось нам підкажіть, я не знаю, Оля, де прочитати запитання? Я бачила, було запитання. Так, Олю, дивіться, власне, так. Було питання про рамки, на яке щойно відповіла Олександра. Вона звучала так, було б цікаво почути думки спікерів про рамки, публічності правника та межу між тим, що можна висвітлювати у блозі, а що не варто. Правила адвокатської етики, правила суддівської етики, правила, загальні правила поведінки, ми всі дотримуємося, нікого не ображаємо, не поширюємо, не пропагуємо насильство, жорстокість і інші такі речі, а далі кожен сам собі визначає, що він хоче показати. До речі, в Олександри дуже прекрасні є рецепти, кулінарія, мене так дуже підкупила це, з хобі своє, от вона хоче це хобі показувати, інше, можливо, в неї ще якісь є хобі, але вона їх не показує, тому кожен собі сам визначає. Так, Оля, ще які є запитання? Я вам скажу,
Ну, кажіть, Олександра, так. Можна буквально одну репліку? Просто, що я люблю. Ні, то не Олександра... важливо, Олександр, перепрошую, говоріть ви. Так, да, хотів вас доповнити. Та межа, як то кажуть, яку не бажано адвокату або юристу, або і судді в вашому випадку переходити, це, мабуть, публічно коментувати ставлення до політики. Ну, в нас так стало, що країна більш політизована, да, і особливо, коли останні були вибори президента, все так активно, все жваво було, все. Я думаю, що цього варто уникати і не робити собі гірше і своїм знайомим. І ну, все-таки уникати цих моментів. Я ще додам, починала вести блог, я одразу для себе встановила межу. Окрім етичної нашої суддівської межі, зрозуміло, що не всі люди знають, доводиться пояснювати, що ми не можемо піддавати сумніву авторитет, правосуддя, інших суддів, давати оцінкам рішенням, які набули законні сили. Це, відповідаючи на коментарі про всю несправедливість світу, іноді доводиться про це нагадувати. Ну, в мене була чітка межа ніякої політики і релігії, тому що є люди з різними, це зачіпає людей. І я, як суддя, не хочу, щоб вони знали, які там в мене переконання, бо вони можуть подумати, що це впливатиме на вирішення справ, а воно жодним чином не впливає. Тому краще взагалі цих тем не чіпати. Для мене релігія, політика, табу. Я, в принципі, теж дотримуюся тих правил, тому що в Інстаграмі, насправді, політики і релігії набагато менше, як в Фейсбуці. В Фейсбуці, це, мені здається, підняти таку тему, це, ну, не оберешся того негативу, просто яку б ти тему тільки не почав. Навіть ну, якщо це буде, ну, коректно, продуктивно, і, ну... По факту, да, навіть якщо там ми іноді коментуємо законопроекти, ну там потенційні, наприклад, про нульову декларацію, яку зараз пропонує наш президент Зеленський. І тут теж можна так зачепити, так сказати, політичні погляди його там прихильників, да, особистих. Ну, тому тут краще сказати, ну, номер законопроекту такий, то і не згадувати його автора. Тому так. Так, Оля, читайте нам ще запитання. Так, так, є ще одне запитання, воно звучить так. Як ви бачите майбутнє юридичної професії? Як, на вашу думку, змінилось людство після онлайн-карантину? Які тренди будуть актуальними в майбутньому? Ось таке велике запитання. Напевно, потрійне, я б сказала. Потрійне, ну я для себе, я перша, давайте так, в мене на екрані просто, я в самого верху по черзі буду відповідати. Мені здається, що плюс після карантину єдине оці зуми, вебінари, проведення отаких зустрічей і в таких форматах навчань, оце, напевно, залишиться і такий, ну, я кажу, як особисто для мене, для людини, яка народилася ще 70-х, це такий прогрес, прорив в розвитку. А як зміниться суспільство? Ну, тяжко сказати. Мені здається, що основні соціальні цінності і людські все рівно вони залишаться, можливо, будуть по-іншому транслюватися чи подаватися, але вони будуть жити і надалі. Така моя думка. Я думаю, що певним чином глобалізація згорнеться і трошки почнеться націоналізація, як то кажуть, кожен дбатиме трошки більше про свої інтереси, своєї держави, принаймні мені б це хотілося. Щодо онлайн-освіти, я розумію, що це прекрасно, це зручно, але я так хочу, щоб було живе спілкування, щоб ця енергія відчувалася, щоб ми більше зустрічалися. Хочеться більше виходити з онлайн-формату в офлайн. Щодо майбутнього юридичної професії, я вірю в краще. Я дуже сподіваюся, що наші майбутні покоління виростуть такі юридично грамотні, культурні, що не буде того правового нігілізму і невігластва. Мені хочеться вкладати в це в душу, в ту просвітництво, тому що всі ми фактично займаємося просвітництвом. Як би це не називали, суть наша одна. Коли перед карантином у мене не було повноважень, я стала проводити уроки справедливості для дітей, і за десь місяців-два у нас в суді побувало близько 2000 дітей і дорослих, і ці оченята допитливі, яким ти розказував, що таке правосуддя, як вирішувати спори, як контролювати свої емоції. Мені хочеться вірити, що цими
покоління підросте і стане просто прекрасним нашим продовженням, і що наша держава розвиватиметься самодостатньо, як успішно, що нас перестануть називати країною третього світу, а ми станемо чудовим втіленням прогресу. Прогресу, культури і принципів, стійких стабільних принципів. От мені хочеться в це вірити, що юристи докладуть до цього значних зусиль. А соцмережі нам в цьому допоможуть. Тому що це якраз спосіб напряму спілкуватися з нашими читачами, дописувачами. Олександр, ваша думка? Я думаю, що кардинально нічого не змінилося. Всі, хто хотів навчатись онлайн або користуватися електронними сервісами, і до того користувались. Можливо, трошки більше уваги до цього стало, і нам здалося, що до нас також більше уваги. Але я думаю, що якщо когось там на Фейсбук читали, продовжили читати. Просто юристи почали більше мати інфоприводів для того, щоб себе там проявити, да, і як в Інстаграмі, на Фейсбуці, Ютуб і Тік-Ток. Абсолютно, на мою думку. Єдине, що я переконаний, що змінить, це, якщо знову ж таки брати там нашу професію, це підходи до юридичного бізнесу. Тому що особливо великі юридичні компанії. Тут, мабуть, будуть якісь перестановки в бік того, що, скоріше за все, ринок буде йти до аутсорсу і, можливо, там потроху відмовлятись від таких великих штатів, від великих там витрат і так далі. Ну, не більше. Там адвокатам, які працюють самостійно або там, які мають декілька помічників, категорично нічого там не зміниться. Все одно нам треба буде розвиватись, все одно треба буде ходити в суди, вивчати нові закони, старі забувати, потім у свій час знов нагадувати старі закони, коли того потребує там справа судова. Тому все абсолютно так і залишиться. Ну, це моє переконання. Зрозуміло. Дякую за запитання. Оля, ще є в нас запитання? На цьому все, поки немає запитань. Добре, на цьому, напевно, будемо завершувати. Дякую вам, колеги, за доповідь. Було цікаво послухати досвід ведення інших соцмереж. Сподіваюся, що ми поділилися справді корисною інформацією. Однозначно, це була практичний досвід. Це те, що кожен з нас пережив і хто з чим стикався. Тому, думаю, що було корисно нашим слухачам. Наразі дякую всім за увагу, дякую колегам, дякую, що погодили це. Дякую, що нас всіх зібрали. Все, дякую. Дякуємо слухачам, які долучилися і виявили намір повчитися. Я сподіваюся, що ми вам дійсно допомогли. Дякую всім, гарного вечора і до побачення. До побачення. Якщо у когось залишилися запитання до когось із доповідачів, звертайтеся, пишіть в соцмережі. Я думаю, що усі з радістю погодяться відповісти, вам чомусь допомогти. Все, дякую всім. До побачення. До побачення. До побачення.